Я думаю, що в Україні безпечного місця немає. Тому що може прилетіти в будь-яке місце, в будь-яке приміщення, в будь-які, де цивільні люди, де... Світ не усвідомлює тої небезпеки, яка йде від Росії, від самого Путіна. І я думаю, що, знаєте, з Бен Ладеном там дали раду, ще там з іншими такими диктаторами. І я думаю, що світ би міг дати раду. О, інакше, знаєте, інакше на відстані. Інакше на відстані, то людина є стурбована.